Добрий вечір усім глядачам телеканалу ТИСА-1. Прямий ефір розпочинає ток-шоу про головне. І сьогодні, як завжди, у нас цікава тема і цікаві гості. Сьогодні ми будемо говорити про громадську раду при Ужгородській міській раді. У квітні місяці цього року міська рада Ужгорода створила під надзвичайним тиском громадськості, таки створила орган, який називається Громадська рада міста Ужгорода. Чим займається цей орган, до складу, хто входить до складу громадської ради, а також які вже напрацьовані справи є і які плани, про все це сьогодні тема програми «Рада і влада». Я готовий представити гостей сьогоднішньої студії. Отже, виконуючий обов'язки міського голови Ужгорода Віктор Щадей у нас. Добрий вечір вам. Добре. Також гість, керуючий справами виконкому Ужгородської міської ради Олександр Волосенський. Вітаю. Голова громадської ради при Ужгородській міській раді Олександр Пересоляк. Добрий вечір. І заступник голови громадської ради при Ужгородській міській раді Олег Пагулич. Добре. Вітаю вас, товариство. Отже, сьогодні ми поговоримо в основному про те, чим займається громадська рада і як вона співпрацює з Ужгородською міською радою. Але для початку, звертаючись до голови громадської ради, хотів би, щоб ви нашим глядачам, можливо, хтось і не знає з ужгородців про такий орган, розповіли, які насправді в першу чергу наміри і функції має і переслідує громадська рада, чим вона займається і які повноваження, власне, у неї є. Громадська рада була створена на квітневій сесії, остаточно був затверджений кількісний склад 100 членів громадської ради. В наступному кількісний склад змінюється самими рішеннями громадської ради, і туди можуть зайти як представники громадські активісти від 20 мешканців міста, так і представники громадських організацій. Наразі громадська рада хронологічно провела наступні акції або заходи. В першу чергу був проданий суботник на студентській набережній. Організували збір коштів при допомозі, в тому числі, депутатів міської ради на бронежилети нашим військовим. Ініціювали зміну розв'язки ПЕТЕФІ, ініціювали введення в місті Ужгороді новітніх технологій полімер-піщані люки. Зробили обговорення на вулиці Клімпуша конфліктної ситуації, обговорення вулиці Волошина, 18 архітектурних питань, які у людей викликали певні обурення. Громадська рада постійно моніторить земельні рішення і робить або висновки, або звернення до міської ради з приводу земельних питань і тих недоліків, на які, рахуємо, варто звертати увагу міської ради. Також з останніх акцій ми отримали інформацію про всі перелік безоплатних і платних послуг у всіх медичних закладах без винятку міста Ужгорода і плануємо проводити освітню роботу, інформувати наших мешканців про те, які послуги платні, які безплатні, для того, щоб піднімати рівень їхні обізнаності і зменшувати можливі корупційні зловживання в медичних закладах. На сьогоднішній день кількісний склад ради не змінився, це 100 осіб. Змінився. Яка на сьогодні кількість? На сьогоднішній 105 осіб. 105 осіб, так. Тобто додатково? Періодично люди заходять, виходять. Ми щоквартально прийняли рішення, щоквартально переглядати питання щодо вступу і виключення членів громадської ради. Я особисто був присутній на одному з засідань, тому десь мені зрозуміло, якби робота, але це, власне, самі збори всієї громадської ради. Але мені от цікаво, яка структура, тобто з чого складається, чи це якісь комітети громадські. Ради. Тобто, яка структура самого органу цього дорадчого? Значить, дивіться, у громадській раді створені різні комітети. Комітети приблизно... Тобто вони є симетричними департаментами і управлінням до міської ради. Комісій, депутатських комісій. Угу. Є декілька відділів, зовнішній відділ, внутрішній відділ роботи. От. І ці комітети... Ці комітети входять всі члени громадської ради, деякі люди входять в декілька комітетів. Як правило, якщо це освітяни, то вони входять в комітет освіти. Якщо це люди, юристи, це можуть займатися земельними питаннями і так далі. От я особисто очолюю відділ зовнішніх зв'язків. Це зв'язки з населенням, це зв'язки з міською радою, зв'язки з депутатами. От в моєму відділі працюють також члени громадської ради. Основною задачею на сьогоднішній день у нас є просвітницька робота. Ми робимо зустрічі з окремими мікрорайонами. Уже були проведені зустрічі Грушевського на вулиці Грушевського, на вулиці Майнайській. І далі ми плануємо подальші такі зустрічі, де ми розповідаємо про що таке громадська рада. Ми розповідаємо людям, тому що на сьогоднішній день маємо
скажімо так, обмежений ресурс, де ми можемо про це розповідати. Ну, завдяки вам, ми зачасту говоримо про це людям, завдяки деколи газетам деяким. Але я взяв за мету всьому місту довести до відома, що є така громадська рада, і що кожен хоче, може прийняти участь і займатися, працювати в громадській раді. Друга частина – це зв'язки з депутатами, тому що громадськість хоче чути і депутатів. І ми намагаємося поєднати громаду міста із депутатами, тому що, як показала практика, при моїх зустрічах з громадськістю люди принципіально навіть не знають в очі своїх депутатів. Я вже не говорю про те, що депутати перед ними звітують. Ну, справді, це проблема не нова. Можливо, якраз завдяки цій профітницькій роботі вдасться щось змінити. У мене питання інше. Багато хто, ідучи до громадської ради, думав, що це робота і за це можна буде отримати зарплату. Чи відсіюються такі люди? І друге питання. Якщо отак постійно можна змінювати кількісний склад, то чи є ефективною робота громадської ради, якщо постійно змінюються люди і кількість їх, і, власне, відповідно, якість? Тобто, як вам вдається, чи конструктивно є робота громадської ради? Деякі люди розуміють, що громадська рада – це не їхня, що вони неправильно зрозуміли роботу в громадській раді. І тому цих людей однозначно потрібно дати можливість вийти з громадської ради. Однак є люди, які усвідомлюють, що вони могли би бути корисні місту, десь попрацювати на користь місту, десь це освітяни. Наразі в громадській раді близько 10 юристів, земельщики є, бухгалтера, аудитори є. Тому і є брак кадрів інших сфер, інших професій. Тому люди, які є фахівцями в цих сферах, їх обов'язково потрібно приймати. Ви можете сказати, які це сфери? Можливо, хтось дивиться сьогодні значить, нас? Це, наприклад, сфера архітектури. Нам однозначно потрібні фахівці, які розбираються в сфері ЖКХ, транспортна сфера, тарифи, фахівці, які є виходцями з контрольно-ревізійного управління, можуть визначати, можуть розбиратися в витратах. Тому такі сфери, які не так само добре було би мати ще й додатково, є люди, які є скульптори, а ще б добре було б мати дизайнерів в громадській раді, по туризму, тому є завжди брак фахівців, які щодо можуть... частини мого питання щодо конструктиву, як вам здається, на сьогодні конструктивною є робота, чи вдається вам, скажімо так, ну, виносити рішення на розгляд, приймати, розглядати їх об'єктивно в повній мірі? Однозначно, це шлях нелегкий, тому що ми тільки перебуваємо своє становлення, це третій місяць активної роботи, фактично, третій місяць, тому рано робити якісь висновки, однак є вже певні результати, результати, які я попередньо називав, тому ми йдемо, дорослішаємо, ми усуваємо недоліки, ми покращуємо свою роботу і, ну, це шлях становлення. Зрозуміло, дякую. Тепер до влади хочу звернутися. Пане Вікторе, ви теж були одним, напевно, з прихильників створення цього органу. Наскільки я пам'ятаю, ті сесії, буремні там березень місяць, то ви підтримували цю ідею. І на сьогоднішній день, як вам здається, чи виконує свої функції, ті, які ви бачили при створенні громадська рада, і як ви оцінюєте ефективність співпраці громадської ради і влади в цілому? Розумієте, ефективність оцінити важко, тому що важко визначити критерії, по яким можна цю ефективність визначити. Так? Питання в іншому. Сама задумка, бачимо, хороша, тому що задача, яку ми перед собою ставили, це зробити такий місток, площадку, де можна було б залучати взагалі всіх бажаючих для обміну якимись думками, для того, щоб допомагати, вказувати на якісь проблеми, вказувати шляхи їх вирішення. На сьогодні все в руках самих членів громадської ради, тому що насправді все залежить від них, яким чином взагалі люди будуть сприймати, наскільки буде ефективність хороша. Якби вони взялися за цю справу. З свого боку, я як секретар ради виконуючого обов'язки міського голови свого часу зробив все, щоб громадська рада запрацювала, депутати проголосували, прийняли відповідне положення. Все інше – це вже в руках самої громадської ради, тому що є люди, які взялися за це, відповідно, вже від них залежить, буде з цього щось хороше, не буде з цього щось хороше, і яка буде ефективність. Тобто ви кажете, що в цілому ідея була хороша, але поки що... Ідея однозначно хороша. Але поки що ефективність оцінити важко з вашого... Так, тому що є різні позитивні моменти, і, я знаю, виходили люди з тими чи іншими ідеями, практичними,
ми їх реалізовували. Але це було більш індивідуальне. Там громадська організація «Міцна родина» вийшла на мене, щоб ми провели серію антиалкогольних таких лекцій в школах. І ми спільно це організували в усіх 20 школах. Ми провели. Але це робила сама ця організація. От щодо практичних, можливо, співпраці. Пан Олександр, запитаємо, ви якраз очолюєте цю практичну гілку виконавчу у міській раді. Наскільки ви бачите долучання і чи можете ви сказати, що ефективною є робота на сьогодні у співпраці влади і громадської ради? Також хотів би відмітити, що є окремі члени громадської ради, які також досить ефективно, практично попрацювали. Був, є такий, вийшов вже з громадської ради Микола Яцков, він подав проекти рішень, розробили, сесія прийняла їх про місцеві ініціативи, про громадські слухання, про загальні збори громадян. Це те, що вже впроваджено, власне. Да. І громадська експертиза проєктів рішень. Ці це інструменти прямої демократії на місцевому рівні, вони всі вже впроваджені, і навіть київські експерти приїжджали і високо оцінили, що практично ніде в Україні на такому рівні такі інструменти демократії не є запроваджені в містах. Також інші члени громадської ради з практичними, суботники проводять і так далі, такі речі по порядкуванню міста, які, ну, які тільки користь приносять місту, і від того містяни радіють, що є громадська рада, вона є містком між громадськістю і міською радою. Зрозуміло. Звичайно, хотілося б чути про більш, можливо, якусь стратегічну співпрацю між громадською радою і владою, а не тільки окремі такі акції, як суботники, тому що це і так проводилось різними громадськими організаціями, окремими ініціативними групами міста. Перед тим, як продовжити дискусію стосовно тих питань, про які я сказав, я пропоную громадську думку. Ми вийшли на вулиці міста і запитали містян, от те, що я у вас зараз запитував, чим займається громадська рада. Прошу. Лише на пользу людей би мали займатися, я так вважаю, але якби вони чесні були, то воно би, мабуть, так було. Але не всі чесні в наш час. Роботою. Протидії корупції, нерозбазарювання земель і так далі. Ну, це як постійний орган має бути. Контролювати ті рішення, які вони приймають, чи виконуються ці рішення. Якось, я думаю, що мали бути який постійний контроль над тим виконанням тих рішень. Громадська рада, то не громадська рада, що опирається, мусить народ. Народ повинен контролювати, народ через контролювати через цю громадську раду повинен бути. Любим чином. І звідси тої самої люстрації, і там, скажімо, допустимо, на призначення людей на посади, контроль за виконання посади, відкликання цих посад, таким чином. В першу чергу контроль діяльності, а в другу чергу це вже свої пропозиції вносити по облаштуванню міста, про, ну, в принципі, і все. Тобто по діяльності міста, по діяльності і громадських організацій, в тому числі, які є в місті. Контроль за виконавчими владами, слідкувати. Послани йдуть на війну, пусті всіх. Хто тут лишній, пусть йдуть на війну, щоб молодих не трогати. Чіткого механізму в них немає, досвіду в них немає, тому поки що зараз нічого в них, окрім збору інформації, не відбувається. Ось такі думки ужгородців про те, що на їхній погляд немає поки чіткого механізму, протидія корупції, нерозбазарення земель, контроль над виконанням рішень, люстрація. Ось це те, про що думають містяни, чим би мала займатися громадська рада. Чи мають вони рацію, пане Олександре? У кожному було певне раціональне зерно, в кожній думці, тому просто десь вони є більш актуальні, десь менш актуальні, але у кожному висловлено було раціональне зерно. Із останніх, скажімо, ну, ми чули про ті акції, про які ви прозвітували, тепер хочеться почути про більш, можливо, глобальні і більш, можливо, системні плани щодо співпраці між владою. Що вам вдається і чого, можливо, вам бракує з боку влади, там, не знаю, якісь співпраці, допомоги або ще щось подібне? Ну, я би буду більше реалістом і буду говорити відверто. Наразі я не бачу співпраці з міською радою. Ну, може, мене виконуючі обов'язки або керуючі справами виправить. Однак наразі співпраця по п'ятибальній системі на двійку. В чому це проявляється? Тобто вас не чують, вас до ваших висновків і рекомендацій не прислухаються, або немає, можливо, конкретно виписаних вам функцій, повноважень, можливості здійснення цієї діяльності? Ну, певні моменти, можливо, причиною були останні наші вислови, більш різкі, коли ми побачили, що йдуть грубі порушення у сфері земельних питань. Однак, на мою думку, влада повинна була би
долучити нас до цієї сфери більш активно і відкритися ще більше, щоб довести, що, ну, сприймати критику з позиції конструктивної і не закриватися. Наразі я бачу, що міська рада призакрилася і навіть десь там не, навіть на якісь моменти на звернення навіть не реагує. Що ви маєте на увазі призакрилися? Ви не маєте доступу до проєктів, рішень або до, власне, самих там якихось... Які пропозиції, вони йдуть так, знаєте, так взято до відома, так на пів ноги. От, наприклад, конкретне звернення з приводу упорядкування виділення земельних ділянок, ми запропонували проєкт рішення. Ну, є відповідь взято до відома. Ну, однак проєкт рішення мав би винестись на сесію. Ну, так поважав, вважало керівництво, ну, це його рішення, я не буду його обговорювати. Значить, питання з приводу виділення приміщення, скаже конкретно. Здається, таке невеличке питання, 107 членів десь мають бути, однак воно наразі не вирішено. Десь потреба зберігати документи, десь інші моменти. Десь інші звернення, навіть які ми зачитуємо. Можливо, ми не все робимо правильно, якби хотіла бачити міська рада, але з другого боку, ми так само ростемо. І в тих зверненнях, які ми робимо, прокуратура знаходить порушення, а міська рада не готова вислухати наші звернення. Чому? Можливо, є якісь моменти. Ми зараз запитаємо, чому, але перед тим, як ви дасте відповідь, є глядач. Одразу два дзвінки на лінії. Добрий вечір, ми готові вас почути, ви у прямому ефірі. Алло? Алло, будь ласка, говоріть. Не чує нас глядач. Тоді наступний дзвінок, я прошу видати в ефір. Добрий вечір, ви в ефірі, це телеканал ТИСА. Будь ласка, зверніться. Алло? На жаль, певна проблема з зв'язком. Спробуйте перетелефонувати ще. Контакти з'являються на екранах. Отже, тепер, пане Вікторе, прошу вас відреагувати. Отже, є певна закритість, як відчуває керівництво і ціла громадська рада щодо співпраці. Це все на рівні відчуттів. Деяких людей проблеми закритості я не бачу. Скоріше, є проблема в тому, що, можливо, частина людей вирішили використати громадську раду як певний інструмент тиску на мене, на інших керівників міста, тому що ми розуміємо, де політична боротьба досить серйозна в місті і шукають різні шляхи. При тому, що я розумію, що абсолютна більшість людей, які в громадській раді, це люди, які щиро, дійсно хотіли йти і приносити користь місту. Тому що Микола Яцьков, який розробив корисні проекти рішення, які ми прийняли, чи Осадчук, який запропонував провести суботник, чи міцна родина, громадська організація, які провели в усіх школах лекції для дітей проти алкоголю. Всі вони на сьогодні, наскільки я знаю, вже не беруть участь в роботі громадської ради. Тобто, якраз саме через те, що пробують їх використати в політичних війнах, а люди йшли із якимись хорошими намірами і десь користуються їхньою недосвідченістю, наївністю. І вони просто не готові брати в цьому участь і самі йдуть? Так, тому що важко, де є 100 людей, наскільки я зрозумів, важко десь якось, тому що якщо вміло направляти, то можна використати десь в якихось своїх інтересах. Щодо взагалі якихось закритості, незакритості, розумієте, можна створити штучну ситуацію, за якою все буде виглядати, що закрито, не закрито. Тому що якщо за 5 хвилин до кінця робочого дня заходить 7-8 чоловік в кабінет до працівника і вимагають дати йому оригінали документів, просто, щоб вони взяли. Якщо завтра щось станеться з цими документами, хто буде відповідати юридично? Буде відповідати цей працівник. При тому, що я особисто часто зауважував, є документообіг, пишіть заяву, на всі заяви даємо. Але якщо людям треба конфлікт, вони ж знайдуть шлях, як його десь так організувати. Ну, от щодо конкретних прикладів, які були наведені Олександром. Є приклад. Ну, він просить кабінет заступника мера, щоб йому передали. Там, тобто для голови громадської ради? Да. Ну, 107 чоловік сидіти там не буде. Ми надаємо приміщення сесійної зали у вільному доступі, вони засідають, там ніяких проблем нема. Тобто якихось таких моментів не було. Але є приміщення міської ради, ті ж кабінети, десь функціонально, вони десь потрібні іншому. І відповідно, там люди працюють, вони там його займають. Ну, якщо на цьому ґрунті виникає конфлікт, то взагалі важко щось. Пане Олеже, ви відреагуєте, але в нас просто ще один додзвонювач, можливо, той, який не зміг додзвонитися при першій спробі. Добрий вечір, вам, ви в ефірі. Алло. Алло, будь ласка, говоріть. Ми готові вас почути. Певна проблема з зв'язком сьогодні у додзвонювачів. Ми чекаємо, дзвінки приймаємо. Прошу, пане Олеже. Ну, значить, давайте все ж таки розберемося з цим приміщенням. Значить, осінь, ініціативна група, всі на фоні, значить, революційних подій,
Весна, ви маєте. Вибачаюсь, так, весна, так, всі на фоні революційних подій, нарешті буде створена громадська рада, все у вас буде, приміщення у вас буде, ми розуміємо, що десь має працювати громадська рада. Якщо ж зараз говорити про те, що от на такому маленькому питанні ми вже знайшли конфлікт, це неправильно. По-перше, цей конфлікт можна було вирішити двома хвилинами, трьома. Я, на мою думку, чомусь зараз тут не згадується владою про те, що я є членом громадської ради і також долучаюся до багатьох проєктів, що стосовно роботи в міській раді, ну, роботи, що стосується громадськості. Да? Я не буду зараз про це розповідати, але представники влади знають про це. Я ніколи це ніде не піарив, ні про це ніколи нічого не говорив. Але я хочу сказати, приміщення у громадської ради в приміщенні міської ради має бути, але як мінімум. Сесійна зала. Ні, сесійна зала для проведення засідань, для роботи комітетів, для прийому звернень, ми уточню, не для прийому індивідуальних прийомів громадян, а для звернень колективних, для звернень від мікрорайонів. Звідки ми, громадська рада, маємо знати, що турбує містян? Я виходжу на зустрічі, витрачаючи, нема проблем, свій час, бо я вибрав цю роботу, я зустрічаюся, вони питають, куди мені до вас звертатися? От наш мікрорайон хоче до вас, куди нам звертатися до громадської ради? Ну, я кажу, кожен другий вівторок, а що таке кожен другий вівторок? Де ми це все маємо побачити? Ну, пане Вікторе, здається, тут немає ніяких політичних мотивів, принаймні при тому, що я чую. Невже нема приміщення вільного у міській раді? Чи така насправді приміщення дефіцит? Є, але їм треба саме в міській раді, вони там просили кабінет заступника мера. От їм саме це от треба. І от на цьому питанні конфлікту. І так далі, да. Пане Олександр. Віктор Іванович, ви прекрасно знаєте, що ми просили принаймні любе приміщення. І це є звернення конкретне від 2 червня. Просимо розглянути можливість виділення приміщення саме в будівлі міської ради для роботи комітетів міської ради. Другим пунктом, прошу дати можливість виділення вільного приміщення, яке займав колишній заступник. Але це одне із звернень, їх було декілька. І усне звернення. Чому? Десь потрібно зберігати папки, вхідна кореспонденція папок, вихідна кореспонденція, протоколи комітетів, протоколи такого комітету. Значить, це вже близько, десь 10 папок от таких от. Ми маємо це зберігати у приватному офісі. І ще одна відповідь Ярослава Шафаря, з першого заступника, що приміщення всі використовуються, і що отримати приміщення або будь-яке можна в загальному порядку. Який це загальний порядок? Що мається на увазі? Мінімальне питання, однак такі складності. І я багато би просив і керуючого справами, і виконуючого обов'язки не спекулювати цими речами. Якщо є десь слово «колишній заступник», не говорити, що переселяк хоче собі кабінет колишнього заступника. Ну, це не так. Тому ми продовжимо, що просто є додзвонювач. Нарешті, напевно, ми зможемо прийняти людину до ефіру. Добрий вечір вам. Я прошу вас трошки тихіше зробити ваш телевізор і поставити своє запитання. Будь ласка. Алло, добрий день. Добрий день, будь ласка. Алло. Так, ми чуємо вас, зверніться. Добрий день. Громадська рада міста Ужгорода Москва-Філії. Ми чуємо вас, зробіть тихіше телевізор і говоріть. Я хотів питання до пана Щодея. Будь ласка. Чи планує міська рада і міськвиконком виділити приміщення, яке знаходиться на вулиці Тихого, 13Б, на Української Федерації спорту інвалідів? Громадська рада виступає за те, щоб міська рада виділила це приміщення. Хотів би почути від Щодея, що він дивиться на це. Дякую. Дякую вам за запитання. Віктор Іванович, прошу вас відповідь. Є ситуація, в місті залишилися котельні, коли було централізоване теплопостачання. Частина з них там продавалася на аукціонах, частина ще залишилася у власності міста. У нас таких котельні розташовано на вулиці Тихого. Це від Швабської, якщо йти, або з боку 6-ї школи, досить таке велике приміщення. І хлопці дивилися, дійсно, є така ідея, щоб там був спортзал розташований. Мається на увазі, щоб федерація інвалідів, щоб вони могли там десь займатися. Ідея хороша, зробили навіть візуалізацію. Питання в тому, що для цього необхідно там значну суму коштів.
Це мова йде так за приблизно підрахунками, наскільки ми розмовляли, 5 мільйонів гривень. І у них є два варіанти, дві пропозиції. Вони хочуть написати грантовий проєкт. Один – це на Європейський Союз, один – це на Японію. З тим, щоб ці кошти отримати і за ці кошти зробити цей ремонт. Зрозуміло, тут позиція однозначна. Всі підтримують це, але є певні такі застереження. Щоб не вийшло, ми бачили, минулого року міськрада передала приміщення котельні Федерації настільного тенісу. І вони казали, що їм треба для спорту. В результаті там ніхто нічого не робить, а приміщення в Боздоші котельню передали. Угу. Тобто, так, щоб за благими намірами, як кажуть, не були скриті якісь меркантильні інтереси. В принципі, з юристами спілкувалися, вирішили так, що проєкт може подавати спільно міська рада разом з Федерацією. І міська рада повністю задекларує і надасть листи підтвердження, що це приміщення в разі реалізації проєкту вона надає. І тут я думаю, вас почув додзвонювач, я думаю, це абсолютно вичерпна відповідь. Отже, тепер продовжуємо з питанням про місце для роботи. Пан Олександре, вам щось відомо стосовно цієї вже тепер конфліктної ситуації, хоча здавалося б, нема на чому, власне, конфлікт будувати тут. Я би хотів ще раз повторити те, що вже звучало в цій студії, про те, що коли комітети громадської ради або громадська рада звертається за приміщенням, їй в будь-який момент надається приміщення або великої зали, або малої зали міської ради, і вони там можуть працювати безперешкодно. Тобто, якщо громадська рада звернеться і скаже, що вівторка в малій залі ми хочемо проводити прийом оцих колективів громадян, це може бути прямо там? У великій спокійно, тому що велика в нас, як правило, завжди вільна. І великі залі можуть... Але вас, наскільки розумію, така пропозиція не влаштовує. Ви б хотіли мати робочий кабінет окремий, який би був закріплений конкретно за громадською радою. На нас влаштовує. Ми однозначно вдячні. В такому форматі співпраця дійсно проходить і без проблем. Це однозначно. Угу. Але ми наголошуємо, десь треба зберігати документи. Кудись людина має прийти, залишити колективне звернення. Десь має бути стенд, що контакт секретаря, куди людина має прийти, побачити. Mm-hmm. Тобто є певні, де мають зберігатися папки, значить, у приватному mm-hmm. офісі. Добре, тоді ми будемо якось вже вирішувати це питання. Тоді, можливо, якщо дійсно міська рада скаже, що ми не даємо вам приміщення під це, і це буде відкрито, все, ми це питання знімаємо, mm-hmm. значить, нема приміщення. Якраз стосовно звернень до громадської ради, у нас є дзвінок. Добрий вечір вам. Ви у прямому ефірі, можете поставити. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, будь ласка. Пан Щадей, ви щойно говорили за котельню, що тут знаходиться на Тихого. Ви їздили туди, ви бачили, в яких закривому стані ці дороги. Швабська вулиця, яка в закривому стані, в дощ не вийти. Вулиця Лермонтова, Польова, Конопляна. А ви говорите, а де ті кошти, що металолом стали з котельні? І тепер друге питання. Об'явіть тарифи, за яким тарифом ми маємо платити за воду. Бо водоканал каже, що 11,84, а другі говорять, що це відмінено до нового року 6,78, а тепер ви об'явіть. А якщо ви ходите пішком по городу, то пройдіться по Швабській, що як людина вийти не може. Калюжі, ви живете на коло 4-го ЖЕКа. Дуже ганьба. Дякую. Дякую. Зрозуміли ваші, отже, дві частини запитання. Перше стосовно котельні і вулиць. Щодо вулиць. Це, напевно, може і без напевно, найпроблемніше питання міста Ужгорода – стан вулиць. Тут навіть нема про що говорити, тому що зрозуміло, що абсолютна більшість вулиць в дуже поганому стані. Працюємо над цим постійно. На жаль, не вдається реалізувати стільки задуманого, скільки планували по ремонту цих доріг, тому що маємо серйозну проблему. Кошти в нас є для цього. У нас є 55 мільйонів гривень на рахунках міської ради. Але казначейством заблоковані, і ми по маленьким сумам частково добиваємося, що нам ці кошти передавали, і робимо ремонт доріг. Десь 20 доріг вулиці вже відремонтували. Щодо того, що перерахували, тепер працюємо над тим, щоб Лермонтова цього року зробити, бо вона в дуже поганому стані. По сусіднім вулицям, в Ужгороді близько 500 вулиць, на жаль, всі, щоб ми не старалися, ми не зробимо цього року, можливості такої у нас немає. Будемо робити, скільки фізично зможемо. Я хотів би звернутися ще раз до глядачів. Тема сьогодні – громадська рада і її співпраця з міською владою. Я просив би не ставити побутових питань. Для них ми теж робимо ефіри, ви маєте таку змогу, або можете звернутися безпосередньо в міську раду. А сьогодні хотілося б поспілкуватися якраз стосовно звернень, співпраці з громадською радою і, власне, комунікації з міською радою. Отже, продовжуємо. Товариство, прошу вас, була репліка, я прошу вас її озвучити, пане Леже. Репліка стосовно... Стосовно, я так розумію, що з приміщенням
Дивіться, давайте вже якось покладемо крапку над цим приміщенням. Дивіться, є два проблемних моменти. Перший момент – прийом громадян колективним зверненням. Угу. Тому що чомусь на останньому засіданні громадської ради у нас був перший заступник, він сказав, що громадська рада не може приймати індивідуально містян, тому що містяни будуть путатися, що таке міська рада, що таке громадська рада. Я вам скажу, що мій прадід жив у місті Ужгороді, і цьому місту дуже багато років, і тут дуже розумні, інтелігентні люди, вони дуже чітко розуміються, що вони не йдуть в громадську раду, чи не йдуть в міську раду. Тому я не зрозумів, чому це люди мають не розумітися. Люди дуже гарно будуть розумітися. Добре, не може приймати громадська рада індивідуально. Не приймає. Колективні звернення може приймати. Вона має якось реагувати. Звідки ми маємо знати, як громадська рада від людей, які не мають змогу вступити в громадську раду, що їх турбує? Добре. Нема вільних приміщень в міській раді. Тільки що Олександру було сказано, що любе приміщення в якийсь певний час буде надано. Можливо, ми розробимо якийсь такий план, де ми зможемо приймати якийсь період, скажімо, там у вівторок і ще якісь дні, і в якомусь одному приміщенні нам будуть виділяти цей час, де ми зможемо приймати, співпрацювати з мешканцями, угу, в якійсь залі. Як це буде прописано в міській раді, це буде виставлено на сайті міської ради, ми виставимо це на своєму сайті, і ми будемо це вести в цьому плані просвітницьку роботу, щоб люди розуміли, куди прийти і де нас знайти. От якщо така позиція, це перший шаг. Я скажу вам так, це моя була за ідея і моє було персональне бажання зустрітися з людьми і тут, а перед всіми, знайти дорогу вперед. Олександр знає мене дуже давно, він знає, що я ніколи не йду в сторону вправо і вліво. За мною немає ніяких заангажованих думок. Я хочу йти вперед із владою, які би думки зараз про цю владу не були. Я хочу бачити якийсь крок вперед. Я хочу чути зараз тут перед цими містянами. Так, цей пане крок Віктор, ми хочемо. Чи можемо чекати ми цього поступу і якогось вже тут вирішення? Тут підміна понять. Громадська рада створена для того, щоб представники громадськості мали можливість брати участь, формувати, контролювати, підказувати все. А вони, бачите, чітко демонструють, що вони хочуть. Вони хочуть приміщення саме в міській раді, щоб люди путалися, щоб казати їм, ідіть, звертайтеся, щоб людина замість того, щоб звертатися в міську раду, вирішувати питання, перебирати на себе, щоб люди до них зверталися, вони вже ті же листи все рівно будуть писати нам. Але що вони отримують? Їм треба контакти з людьми. Ну, суто політична діяльність вже, тому я кажу, використовують громадську раду як політичний інструмент. Щоб перетворити фактично, ну, можна людям... і з іншого боку подивитися, що ви бачите політичного конкурента, і тому не хочете надати приміщення, розумієте? Ну, тобто тут це чисто суб'єктивне сприйняття. Громадська рада відколи стала політичним конкурентом? Якщо це політична сила, партії, я розумію. А тут, наскільки знаю, це представники всіх організацій. Не бачу чого політичної конкуренції. І то, що заступник якраз говорив, це дуже добре. Він підмітив цю, наскільки поняття хочуть підмінити. І я не проти, будь-хто може робити прийоми громадян. Люба людина навіть має право взяти, я роблю прийом громадян. Ви фактично людей просто ускладнюєте їм шлях, бо замість того, щоб вони зверталися до нас, ви хочете сказати, люди, пишіть заяву нам, а ми що зробимо? Ви все рівно напишете її до нас. Та й все, ви шукаєте додаткові контакти з людьми. Шукайте їх, я лише за, мені абсолютно, ну, ніяким чином це не заважає, питання в іншому. Щоб просто не підміняти поняття, розумієте? І не дезорієнтувати людей. Є людина на зв'язку. Питання до громадської ради, до речі. Добрий вечір вам. Ви в ефірі. Алло. Алло, ми чуємо вас, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. Громадська рада, це, на мою думку, як уже показує сучасність, усі оці перетворення в Україні, і ще один корупційний орган. Хто їх уповноважив? То виходить, зараз люди мають до них ходити, вони будуть лобіювати інтереси одних і других. Якщо вже робити громадську раду, то мають бути представники там всіх вулиць, або як по одному, то не так, вони взяли себе, провозгласили, ми громадська рада Ужгорода. Пробачте, а хто вас вибирав? Угу. Зрозуміло ваше запитання, вибачайте, мусимо стисло. Отже, питання зрозуміло, хто вас уповноважував і... Бачення людини про те, що якщо це громадська рада Ужгорода при міській раді, то тут повинні бути представники всього міста. Можливо, по мікрорайонам, можливо, якось інакше. Будь ласка. Насправді велика кількість у нас мікрорайонів представлена і вулиць. Однозначно не всі, однак
кожен бажаючий мікрорайон може вступити, долучитися і взяти участь. Угу. Стосовно того, хто вас уповноважив, от дайте відповідь чітко людині. Уповноважили громадських активістів, мешканців міста, від 20 мешканців міста, уповноважили осіб від громадських організацій, дані громадські організації. Угу. Тому це є делеговані і сам кількісний склад був затверджений на... Так, так. Кожен бажаючий міг долучитися до громадської ради. Ті, хто хочуть працювати в громадській раді, вони працюють, а не критикують. Я так і кажу, долучайтеся, робіть роботу, показуйте. Значить, критикувати можна, але конструктивно, пропозиції одразу і долучення. А просто сидіть на дивані критикувати, у нас, вибачте, багато таких є. Дійсно, певні люди пролобіювали тоді весною, що будь-хто, хто збере 20 підписів, може піти в громадську раду. Відкрили фактично таку скриньку Пандори, тому що дійсно є момент для зловживання. Ми бачимо, деякі сім'ями йдуть, там чоловік і жінка, батько і син. Це не зрозуміло, для чого йдуть люди з бізнесу, забудовники і так далі. Тобто, і чи внаслідок цього маємо ситуацію, коли скандальний забудовник, який набестужував людей подвір'я, забрав і хоче тепер щось там будувати. А виявляється, і він, і його жінка, члени громадської ради, так мало того, вони ще члени земельної комісії громадської ради. І вони тепер мені будуть розказувати, що як там робити. Хоч я з мешканцями вже кілька років ведемо боротьбу, щоб це подвір'я залишити. Угу. Ми на виконкомі прийняли рішення не давати дозвіл на будівництво, на Бестужева, там напроти ВПК. Зрозуміло, що він буде мене критикувати і від імені громадської ради, прикриваючись як щитом цим. Ну. Угу. Ще один глядач, мусимо приймати людей до ефіру. Добрий вечір вам, будь ласка, ваше запитання. Прошу коротко і стисло. Прошу. Алло? Алло, ви в ефірі, говоріть. Не чути. Прошу. Я хочу щоб ми завершили розмову. Я вже тут почув звинувачення. 40 хвилин ефіру. Розмову стосовно приміщення. Тому що от я знову задаю питання, вже я тепер чую, що я використовую якось як політичну, якісь розмови, ми про що. Давайте так, і було задано питання, Віктор Іванович, скажіть, зараз тут при всіх, що ми не можемо використовувати приміщення міської ради, і ви нам не дасте допомогу. Якщо нам допомогу. От поясніть мені, де гарантія, що завтра член громадської ради, який там подвір'я в людей забрав на Бестужева, маючи доступ він до цього приміщення, яке в міській раді, не зайде в сусідній кабінет, де земельний відділ, бо він вже приходить, запити пише, йому оригінали документів і так далі, і щось там не станеться. Тому що відповідальність хто за це буде нести? Ми дозволили всім туди йти, але поруч із людьми відповідальними пішли ті, хто, можливо, має десь якийсь свій інтерес. Яким чином це правильно врегулювати? От як би ви підказали, от конкретна ситуація, конкретний забудовник скандальний, да? І ви можете прізвище назвати? Галас. І він там, наскільки знаю, його дружина. Це справді резонансне питання. І що з ними робити? От вони там. Так, вони дійсно там. І відповідальність в цьому є і міської ради, тому що так само вона брала участь в розробці цього положення. Тому питання, а що робити? Можливо, вносити зміни в положення? Так. Тому що пропозицію, що будь-хто може війти в громадську раду, хто підпише 20 голосів, хто запропонував у положенні? Хто запропонував? Ви подавали це положення. Так. Мене є... І інше, якщо б ми тоді не підтримали, вони б як зловживали? Вони б казали, міська рада проти громадської ради. І саме тому ми проголосували в такому форматі, в якому пропонувалося. І для чого? Вони дали тепер можливість. Хто збере 20 підписів, може йти в громадську раду. І тепер любий забудовник має 50 працівників їхній сім'ї, 10 чоловік громадську раду завів. І далі буде нам розказувати. Це справді об'єктивне зауваження, тому що це певна можливість вносити таку смуту в роботу. Дуже просто. Скажіть, будь ласка, що на сьогоднішній день стоїть зробити громадську організацію? Це що, якийсь такий сложний процес? Для того, щоб створити громадську організацію, це, напевне, ще якимось чином більше, сложніше якось повпливати на цю людину. Ми хоч знаємо 20 людей, які її делегували, і ми можемо потім сказати, якщо ми виявимо, що ця людина працює не для громади, як ви цю людину? А громадська організація, це буквально зовсім небагато часу. Як ці ситуації будуть? Дивіться, давайте вернемося за питання. Ми все уходимо в сторону, опять ми пливемо кудись по волнам. Що стосовно приміщення? Причому тут приміщення, яке буде використовуватися для громадської ради і людина, яка зайде в якийсь земельний відділ? Віктор Іванович, не треба в цю сторону. Я зараз не казав, що ви нам видали приміщення на постійне користування. Я поставив запитання так. Перший крок. Нема зараз приміщення. Дайте якийсь певний час в якомусь приміщенні, окрім засідань громадської ради, проводити
прийом колективних звернень. Ви можете посприяти, особисто я, як заступник голови громадської ради, очолюю зовнішній відділ. І цей зовнішній відділ буде відповідати за ці зустрічі. Я до вас звертався, як до керівника цього зовнішнього відділу, так, з проблемою, що член громадської ради один погрожує муніципальній поліції, бо він торгує на ПЕТІФі нелегально квасом і каже, я в громадській раді, якщо буде до мене цей, будете мати проблеми. Я казав, вирішите з ним питання. Ви ніяк не вирішили, він далі там прикривається як особисто і я маю торгує нелегально питання. Біля пішодного стакла. Ну, він представляє громадську раду, представляється вам. Ні, ні, не може бути такого, ніде офіційно. А ви кажете, що ви гарантуєте. От що робити в цій ситуації, в інших ситуаціях? Офіційно він ніде. Дивіться, у нас була проблема з офіційними заявами на пресі без значить, обговорення на громадській раді. І ці люди, скажімо так, громадська рада вирішила їхню подальшу судьбу в громадській раді. Ця людина, чому я маю за муніципальну поліцію вирішувати? Ну, громадська рада, у вас є всі важелі впливу, є чого органи правоохоронні, є муніципальна поліція. Ніякі... Якщо у нього нема дозволу, то його звідти завтра повинні міліціонери просто забрати. Муніципальна поліція в нього штрафи складає. Все, питання в іншому, що ми з вами спілкувалися, і ви казали, що берете це на себе. Ні. Так ви казали? Я казав, що, йдете я казав, разом що ми не будемо його прикривати. Поліцію. Ні, я казав, а коли до мене звернулася муніципальна поліція? Нехай вони прийдуть, звернуться, я в місті з ними піду. Але я в місті з ними піду і по-другим. Питання в іншому. Коли стоїть інші незаконні якісь, громадська ж рада замішувалася в захисті незаконних терас, які без дозволів стоять і не платять оренду. Скільки аренду. Раз ми, я не ви, ну, я знаю, от пан Олександр, якщо не помиляюся, на Корзу підприємець поставив на пів вулиці терасу. Я в курсі. Хоч має відмову від виконкома, оренду не платить і ще і його захищають. Тобто, ну, якось мають бути однакові стандарти. Якраз я, Віктор Івановичу, знову повторюю, не кидати необґрунтованих звинувачень. Знову. Пан Галас від громадської організації. 20 підписів тут ні до чого. Сам знає Віктор Іванович, що громадська організація – це стандарт постанови Кабінету міністрів. Це не моя особиста забаганка. Так є? Пан Галас, Третейський суд. Громадська організація, Віктор Іванович, не треба обґрунтованих звинувачень. Друге питання. З приводу, я по кожному пункту даю відповідь, з приводу тераси Лябуше. Конкретно говорю, дійсно, я ходив з муніципальної поліції, не будучи членом громадської ради, ще як ініціативна група, і склала муніципальна поліція на нього протокол. Особа підняла питання у Фейсбуці. Значить, на мене склали протокол, тому що, значить, а мені дозволи не дають протягом 2 місяців. Я кажу, я в Фейсбуці висловив, будь ласка, складайте протокол, але чиновник міської ради, який протягом 2 місяців не дає дозвіл, має понести відповідальність. Або дозвіл, або відмова. Все, другого не дано. Як є відмова, суд, процедура. Значить, дуже просто. Я відстояв цю позицію. Має бути звернення громадян місяць. Більше того, чиновники міської ради мають ночувати у цього підприємця. А які вам сьогодні треба дозвіл? А може це, тому що вони нас кормлять насправді. Тому міська рада має розуміти, хто вона. Вона обслужуючий персонал для цих підприємців, який би не був поганий, він створює робочі місця, він платить податки. І тому міська рада має знаходити не до конкретного підприємця, а в цілому і мати однаковий розподіл. Місяць пройшов, дозвіл або відмова. З обґрунтованими підставами цього немає. І це ще раз я говорю, це підстава для корупції в міській раді. Тому що якщо немає відмови, якщо питання затяглося, так було таке, і це треба міняти. Я радий, що ви так оживилися, коли зайшла мова про цю терасу. Питання в іншому. Він отримав відмову на виконкомі публічно, він сьогодні без будь-якого дозволу, але вас чогось це не хвилює. Ви кажете, що підете по іншим. Давайте завтра разом з муніципалами йдете і на терасу Лябуше, і на там, де цей квас ваш член громадської ради продає, йдете завтра? На набережно. Да, йдете? Все, лічно я. Ви дайте, будь ласка, на 10-ту годину підходіть до мерії, будь ласка, і йдіть. Віктор, тому що має бути спільний підхід. Тому що сьогодні от була сесія, два підприємці між собою воюють, а виходить юрист одного з цих підприємців і представляється, що він має доручення від громадської ради, ця жінка, і починає лити воду на одного з цих підприємців. Факти, та це ж відео, та не факти, це фото. Сесія, там всі були присутні. Дивіться, питання, що знову ж таки говорить, хтось прикривається громадською. Може, це з одного боку хорошо, що громадською радою якби прикривається, тому що вважають її силою якоюсь або можливість повпливати на міську раду. Однак ми не можемо кожну таку цю, знаєте, людина не буде членом громадської ради, або десь сказав, я від громадської ради. Сутні, бо поруч стояли. Ну, мені треба було жінку вдарити, я вибачте. Ну, ви що... могли сказати, що вона не представляє вас. Вона говорила хвилин 15, ви мовчали.
І не треба про те, але дійсно, це справді... Коли члени громадської ради проводили прес-конференцію, ви їм не давали проводити прес-конференцію, там ви їм не давали проводити. Ні. Да. А тут ви не можете... Член громадської ради несе відповідальність. На сесії ви озвучили, що людина до вас не має відношення? Секундочку. Член громадської ради несе... Ви озвучили на сесії, що людина не має до вас відношення? На сесії міської ради ви навіть не слухали. У мене була... Ще раз, ви озвучили, що людина не має... представила, що вона має доручення від громадської ради. На сесії міської ради у мене є конкретні документи, з якими я дію. Ви озвучили на сесії, будь-які, що людина жінок, прикривається громадською радою. До мене радою. Не було жодного питання з цього приводу. Тобто ви не озвучили? Ні, не озвучили. Людина сказала, що представляє громадську раду, це не і ви так. знали, що це не так, це але не нічого так. не сказали. Але нічого не сказали нічого на сесії. Нічого не сказав, так. Да. Добре, я У мене були на руках зрозумів. Висновки громадської ради. Є дзвінок, я перепрошую туриста, але глядача мусимо прийняти до ефіру. Добрий вечір, вам, ми готові вас почути. Алло. Алло, будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Так, ми вас чуємо, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене питання до пана Щедея. Будь ласка. У мене таке питання земельне. У мене чоловік із 2007 року ніяк не може приватизувати ділянку земельну, яка прилягає до нашого будинку. Я була у пана Щедея. Ми з ним поговорили на цю тему. Це з вулиці Кошицької. Там у нас було 10 соток, але 4 сотки було дано в оренду людині, яка рядом купила участок. Я перепрошую, але я мушу вас зупинити, тому що це є особисте ваше питання, воно є побутовим. Ви можете звернутись безпосередньо в міську раду і там вирішити. Сьогодні ми говоримо про громадську раду і її співпрацю з міською владою. Сказав, дуже просто, але дуже коротко. Дуже коротко. Дуже часто є питання взаємовідносин між сусідами земельні, і в яких дуже складно знайти якийсь шлях. То ще з кайдашевої сім'ї, ми пам'ятаємо. Ну, на жаль, і дуже важко знайти Я зрозумів, шлях. Але ще раз перепрошую за те, що ми обірвали ваш дзвінок. Питання особисте, воно повинно бути чи в іншому ефірі, де буде ця тема, або безперсонально, безпосередньо до міської ради. Продовжуємо. Дивіться, годину потратили часу, я не почув відповідь. Скажіть, будь ласка, Віктор Іванович, особисто я заступник голови громадської ради, можу до вас звернутися, що мені потрібен приміщення в певний час в міській раді, де я наш відділ зовнішніх зв'язків бере відповідальність всю матеріальну. Не знаю, яку божественну. Ніяк відповідальність насправді. І ну, це добре, просто слова. Добре, просто слова. Давайте під вашу відповідальність, якщо ви а хоч я трохи... буду нести відповідальність за людей, не за які, людей, за матеріал... ці забудовники і ці всі інші, які там попали в громадську раду, і я буду за них нести відповідальність. Мова йде про якесь приміщення, приміщення реально конструктивна позиція. Ми можемо обговорити, питання приміщення, але ще раз. Треба про це сідати і говорити, тому що такі прямі вимоги нам треба там такий кабінет. Ну, ви погоджуєтесь про те, що тримати документи десь треба. І це не може бути приватний офіс, тому що можна потім сказати Пересуляку, що він в тому офісі щось так, потиху даже, там підмінював. Будь ласка, навіть не документи. Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо про чітке запитання. Прийом колективних звернень від громадян. У вівторок, четвер, там, вівторок, п'ятницю, з такої-то по такої-то години, в тій-то залі. Виставлено... Пан Волосянський сказав, що це може бути спокійно сесійна Можливо. Зала. Можливо. Значить, це прописано, це для цього виданий документ якийсь. Не пан Волосянський сказав добре, а потім треба постійно писати які заяви. Прописано, що громадська рада приймає колективні звернення від мешканців міста Ужгорода, там-то і там-то, в такій-то, такій-то годині. Відповідальний там, ну, відділ такий-то. Він там все, не треба ніякі документи. Завтра ви на 10 прийдете, коли будете йти ваших цих провіряти заодно і занесете цю заяву. І ви... І я буду вирішувати, розглядати її і обговорювати з іншими людьми, тому що на сьогодні, ще раз пояснюю, завдяки недосконалому положенню такі люди попали туди, які відстоюють певні якісь політичні інтереси і зловживають цим, і використовують політичних, створюється такий засіб тиску на нас, тому що на сьогодні... Ми бачимо, прикриваються громадською радою. Громадська рада нічого не робить, щоб вони прикривалися. Тому давайте сідати і говорити про це, в якому форматі воно було нормально, щоб потім від цього ще не було шкоди. Пан Лисенський, прошу коротко у нас глядач. Сказати на рахунок колективних звернень, прийому. Останні 4 роки особисто я був помічником депутата міської ради. І громадяни дуже часто ужгородці звертались до цього депутата, до інших депутатів. І через мене вони звертались, хоч я мав право, у міській раді, у депутатській кімнаті вести прийом громадян, або в великій залі, або ще десь громадяни передавали колективні звернення. Ми 4 роки боролися з цим режимом Януковича-Погорєлова. Ми його подолали
і зупинили забудову. Дійсно, якби приймати заяви, якщо 100 чоловік, ви в усьому місті маєте своїх представників. Стоїть питання, що вам треба свій кабінет. Можемо про це говорити, але мене дивує, чому ви готові годину говорити про те, що вам треба кабінет. Ні, ми готові говорити про те, що ми задаємо питання, а ви завжди уходите. Ми не можемо перейти про друге питання. Ми маємо відповідь. Тому, пане Олеже, на сьогоднішній день ми маємо відповідь таку, що як мінімум зала, велика сесійна зала буде, може бути використана. Як мінімум, готові це закріпити тому що, документально. І завтра, якщо ви будете перебувати постійно у міській раді, можуть виникати конфлікти ситуації. Було, знаєте, от пан Пересовик, здається, там був, приїхала, чи хтось з громадської ради, ініціативна група ще, делегація з Угорщини, в малій залі були. Зайшли і почали кричати, хто ви такі, виходіть звідси прогняти. Думали, що то десь працівник мерії. Виявилося, що це взагалі гості з Угорщини. І було, жаль, я там не був тоді, але саме тому це питання треба вирішити системно, щоб було чітко передбачено. Дайте години. Але для цього має бути десь якась адекватна поведінка. Ну, товариство, я сподіваюся, що завтра в 10-й ранку ви знайдете консенсус цього питання, тому що справді, ну це смішно, щоб конфлікт був саме на тому, що нема приміщення для роботи громадської ради. Ми маємо ще одного глядача на зв'язку. Добрий вечір вам. Ви в ефірі? Алло. Алло. Алло, будь ласка, говоріть. Так, ви в ефірі, ми чуємо вас. Алло. Алло, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Василь. Будь ласка. Дивіться, я вже слухаю близько години цю розмову і, чесно кажучи, стає страшно. Тільки що 2 або 3 місяці, як в нас пройшла революція. І зараз ті четверо людей годину виясняють, про який кабінет в міській раді. Так в мене є пропозиція, що може їх об'єднати. Візьміть всі четверо військовий квіток на воєнкомат. І розкажіть, де громадська рада, де міська рада, що ви можете зробити? Годину, часу, в цей час, коли в країні війна, ми говоримо про 16 квадратних метрів. Дякую, дякую вам момент, за вашу думку. Що, я кажу, дискредитувати саме поняття громадської ради дуже легко. Поки ви боретеся за посади, за красиві назви, за оцей кабінет мати заступника і так далі, дуже легко дискредитувати в очах людей, бо ви чули, що люди чекають від громадської ради. Люди ж це говорили не, що вони це про Ужгородську громадську раду, вони казали, що, що вони б хотіли, щоб мала робити громадська рада. На сьогодні громадська рада... От... Можливо, в той русло да. І переведемо секунду. Зараз розмову. Нам да. Залишилось 25 хвилин ефіру, і хочеться, ласка. Щоб люди до кінця почули дуже все бистро, таки ще. Дуже бистро і гарно. Значить, ми організовуємо суботник, який був проведений на набережні. Так? Він тоді планувався на суботу. Ну, ми знову беремо якусь окрему акцію. Да. А суботник робив, я особисто знаю, і наші працівники мерії його я проводили. Я хочу вам сказати, ні, ви в четвер отримали якісь заяву від якоїсь людини і в четвер починаєте убирати на цій набережні, знаючи, що громадська рада проводить там суботник. Ми зробили проект про збільшення парковочних місць, і це я, будучи ще в ініціативній групі, підняв питання про збільшення парковочних місць. Коли збільшення парковочних місць було проведено, це міська рада виконала. Ми підняли питання про заміну люків на полімерно-піщані. Значить, на громадській раді це було піднято питання, а член громадської ради... Ну, в принципі, чому? Пане Олеже, цього достатньо. Чому? Щоб ви просто чому підстьогували ви міську раду чому? Робити коли такі дії. Чому ви, коли ви виступали, сказати. Не сказали, що це ініціювала громадська ви знаєте, рада? Знаєте чому? Тому що я ще 2 роки тому на сесії міської ради про пластикові люки говорив, і ще 2 роки тому у мерію привезли цей люк, який там під сходами стояв. Демонстраційно от він був наданий. Тому це нагадно. Ми знову беремо якісь окремі акції, ми знову беремо такі точкові події, які насправді не розкривають суті роботи і якихось стратегічних планів громадської ради щодо співпраці з міською радою, і відповідно... Співпраці в них немає бажання цих, що якби регулюють координуючу діяльність. На сьогодні це інструмент тиску з боку наших опонентів, які прикриваються ними, тому що не можуть вийти показатися там ратушники Погорєлови. Ага, шукають інші шляхи, яким би чином повпливати, надавити і так далі. Ну, але ставлюся до цього спокійно, по-філософськи, просто робимо свою роботу. Ну, я прошу, роботу, щоб ви відреагували, тому що справді це досить серйозне звинувачення. Справа в тому, що це проблема теперішньої влади, що коли ми говоримо, що у вас земельні рішення приймаються з порушеннями, прокуратура порушує кримінальні справи, подає позова, вноситься подання, міська рада каже, а ви ратушники Погорєлови. Та Бог ти мій, так якщо ми такі погані, то чому у вас кримінальні справи порушуються? Ми так погано працюємо. Ми навпаки кажемо, друзі, давайте на ці питання реагувати спільно. Може, у вас немає часу, ми за це вас передаємося проєкт рішень. Давайте на ці питання реагувати спільно, долучайтеся.
І все. Жодної письмової від вас звернення по цій сфері не було. Ви лише виходите на сесію, коли є камери, там це говорите. Ви навіть за день до того не можете дати. Ще раз, ви знаєте прекрасно, що я говорю, експертні висновки попередньо на проекти рішення і так далі. А ваші друзі, давайте разом. Це підприємець Галас, який на Бестушева двір забудовує. От він хоче, давайте разом, щоб ми йому дали дозвіл будувати там щось на подвір'ї. Ми не будемо давати. Пане Лосенський, прошу. Да, і я вас, до речі, пригадалося, член громадської ради, яка є юристом, чи який є юристом, він на всіх телебаченнях розказує, що він захищає забудову прибудинкових територій, захищає зелені зони, а сам є адвокатом підприємця, який захоплює прибудинкову територію по вулиці Берчині, 19. Добре, давайте я уніфікую от всі ці речі в таке питання. Чи може громадська рада за подібними зверненнями, за подібною інформацією ініціювати виключення подібних членів, або принаймні, чи є дисциплінарний комітет, або якийсь комітет з питань етики, моралі щодо от таких недобросовісних членів, які фактично дискредитують громадську раду? Скільки раз представники міської ради прийшли до нас на громадську раду, на засідання і про щось з нами поговорили? Ніскільки раз. Ви запрошували їх? Ніскільки раз. Ну, чекайте. Не запрошували? Чекайте. І на круглі столи запрошували. І бумаги офіційно приносили. На засідання громадської ради не запрошували. Давайте. Ну, чому знаю. Чому тому зараз... якраз і не запрошували, бо важко вам 100 людям буде щось говорити, якщо буде альтернативна думка. Так простіше. Тому ви не запрошували. Ну, але це вже таке, це ваша особиста справа. 100 люди говорять всі різні. Тепер дивіться, звинувачення, що в громадській раді є ті чи інші люди. Громадську раду має право зайти кожна людина міста Ужгорода. І якимось чином їх фільтрувати, а хто буде вирішувати? Ну, не якщо... фільтрувати, чекайте, пане Олеже, ви неправильно зрозуміли. От є конкретні закиди, що пан Галась забудовує прибудинкові території, зелені зони. Факти названі, люди про це говорять в інтернеті. Чи є якась функція, можливість? Є органи, які мають цим займатися. А коли ви говорите щось про нас, так теж звертайтеся в спеціальні органи. Чекайте, чому ми звертаємося? Але ми зараз говоримо не про це, ми говоримо про співпрацю. Коли відбувається, я поясню вам. Йдіть до людей, які живуть в тій етажці, де подвір'я хочуть забудувати, і скажіть їм, що давайте люди, хай він будує, а ви звертайтеся в органи. Люди не можуть це допустити. Коли ми захищали від забудов, ми не чекали ніякі спеціальні органи, ми просто захищали. А сьогодні цей галас перекривається громадською радою. І що, я маю його слухати, бо він в громадській раді. Ви самі сказали, що хоч хто може туди піти, і люди із недобрими помислами можуть туди піти. Дивіться, це прізвище сьогодні вже десь 20 разів тут названо. Чи будете ви приймати якісь міри стосовно конкретного члена? Просте питання, чому ви захищаєте забудову на Климпуша вулиці, тобто щоб не забудовували там двір. А от де там, де пан Галас, там вас немає. Я зараз поясню. Чому? Зараз поясню. Чому? От ті мешканці того мікрорайону мають звернутися туди. А самі ви не будете. Чекайте. А чого сам я захищаю їх без їхніх звернень? Сам я персонально займаюся 10 справами по місту Ужгорода. Особисто я. Якщо якісь є... А ви лише сьогодні почули, що Галас забудовує на Бестушева? Я особисто так. Бо я маю достатньо своїх справ, з чим я займаюся в громадській раді. Повірте, не може одна людина керувати. Мені... От до голови питання, чи конкретно стосовно цього члена будуть якісь чинені вами дії? Щодо розгляду взагалі питань, щоб він міг пояснити. Пану Галасу на зеленій зоні видала міська рада приватну власність. Приватну власність видала. Тому міська рада повинна вирішити. А не громадська рада, а не громадська рада компенсувати йому його кошти? Які він ніхто не буде компенсовувати кошти. Ну, людина, яка свідомо отримала землю. Коли ви купуєте крадену машину і потім ловлять, хтось компенсує вам кошти. А чому ви скидаєте на нас цю проблему? Ні, я про інше. Він представляє громадську раду. Він не представляє ніде офіційно. Так він і його жінка записані в громадській раді. Ще в земельній комісії. Кожна людина може зайти в громадську раду. Інших людей, які хто не є... Хто стоп. На Климпуша, там, де забудовують. Там ви захищаєте людей, а там, де член громадської ради, там не захищаєте. Я вам ще раз поясню, пан Волосянський, ніхто не звернувся з цією проблемою до міської ради, до громадської ради. Я озвучую, що член громадської ради, мало того, ще його жінка у вас записана там, так. І вони обоє в земельну комісію, яка хоче давати нам рекомендації, так. Правильно? От я маю слухати рекомендації цих двох людей. Там. Чи маю я моральне право і нехтувати їхніми рекомендаціями? Але він не один там, там 20 чоловік. Чому ви зараз скидуєте на там двох людей? Там багато інших людей з подібними же... Дуже просте питання. Міські раді нічого боятися відкриття земельних заяв стосовно земельних питань. Тому що ця інформація розпорядження комунальним майном, вона є відкритою для всіх. Пан Галас, навіть якби він був останній, вибачте, злочинець, він має право на інформацію. Так само, як будь-який мешканець міста. Вам добре відомий закон про доступ до публічної інформації. Розпорядження комунальним майном, будь ласка, всі мають. І всі мають, як я вже давно кажу, мати доступ до всіх вільних земель.
а не просто питання взято до відома. Давайте, ми готові долучатися. Як зробити ці ділянки відкритими? Ви говорите трошки водички, конкретика, конкретний двір, конкретний галас, конкретна громадська рада. Що би там закон не говорив, я буду робити все рівно все, які робив, не будучи керівником міста, щоб там не забудовували. Треба, поставили на Достоєвську палатку і без усяких цих. І там точно так ми не допустимо. Питання в іншому. Він дискредитує саму ідею громадської ради. Я, як громадський активіст, перед тим, як стати мером, був громадським активістом, і мені соромно, що я сам лобіював і переконував депутатів, щоб створили громадську раду. Тепер депутати сміються з мене, вже кажуть, так дивися, що вони роблять. Там забудовники, там цей бувший регіонал, там той, що квасом продає, і сина ще туди записав. І от вони тепер нами мають керувати і давати рекомендації. Це похоже на сепаратистів в Донецьку, які жінками прикриваються. Тут деякі у нас діячі прикриваються громадською радою. Ви дуже багато говорите про громадську раду, Віктор Іванович. Є багато забудов стосовно автомобілістів. Ви знаєте, я був там особисто так, як і ви. Скажіть, будь ласка, ви зупинили це будівництво? Ви зупинили це будівництво? Я вам скажу більше. Стоп, по поводу живої води. Коли почалося за будівництво зупинки біля живої води, там був я і пан Волосянський. І пан Волосянський сказав, що я лягу костями, але тут цієї зупинки не буде. А я казав, що громада бистріше захоче, щоб це було оформлено в якомусь стилі під старе місце. Уже виділили ці документи, уже є у них всі права на застройку. Навіщо ваші кості закапувати в цю? Не треба. Ви сказали, і був з вами пан Козич, який сказав, що ми костями ляжемо, але там цієї стройки не буде. Хоча до мене підходили забудовники і казали, ви як громадськість, що ви переробіть це, зробіть це в якомусь виді, бо у вас вже є документи. Ви сказали, що цього не буде. Чому там построєна зупинка? Я поясню вам чому. Тому що забудовник, там не знаю, про що з вами розмовляв, питання в іншому. Ми на виконкомі скасували всі його дозволи. Немає він ніяких дозволів, не треба в оману вводити людей. Але він пішов у суд, в суді вирішив питання. Чогось громадську раду тоді нічого не зацікавило вже. Тому що ми у суді не можемо носити гроші, щоб вирішувати питання. А громадська рада понесе в суді гроші. Чого ніхто на судове засідання не прийшов? Точно чому мітинга не було? Я вам поясню. А ще, може я продовжу. По автомобілісту ви згадали. Там дві забудови. Ми звернення всі, які потрібно, і сільськогосподарську інспекцію направили, і ДБК. Це дві структури, які, на жаль, нам не підпорядковуються. А Києву? Громадську раду це не цікавить, бо нема замовлення на це. Вас цікавить лише міська рада, щоб розказати, що ще день поганий. Ми точно там же також участвували. Скільки разів ви були в сільськогосподарській інспекції або в ДБК? Ви ходили до них? Коли? Чекайте. За якими адресами вони розташовані, якщо ви ходили? У нас є відділ, який займається ЖКХ. І вони займаються цим питанням, Віктор Іванович. Займаються, не які треба. Результати? Які результати? Товариство, мушу ще раз вас зупинити. Є глядач, який додзвонився до нас. Добрий вечір. Ви в ефірі, можете висловити свої враження або поставити питання. Прошу. Алло. Алло, говоріть, прошу. Алло. Так, ми вас чуємо. Алло. Алло. Алло, ми чуємо вас, говоріть. Алло. На жаль. Нас не чують, але можете ще раз спробувати додзвонитися. У нас є одне питання. У нас є 15 хвилин, щоб ви просто розуміли. Ще є одне питання стосовно, нас дуже цікавить питання виконкому і, значить, 11 людей, які є виконкому від громадськості. Скажіть, будь ласка, правда чи правда, Віктор Іванович, що на тій сесії, коли вибиралися ці члени виконкому, ви сказали, що 11 людей це представляють громаду? Так, 11 людей представляє громаду. Да, просто, представляє громаду. Тут нас, да. Тільки 11 людей представляє громаду. Громадська рада представляє громаду. Дайте відповідь. Тобто ви вже хочете і виконком формувати? Ми не хочемо, ми хочемо почути від вас відповіді. І тому чому? Можна? Ні, так, я ж відповідаю. В тому числі і громадська рада представляє громаду на рівну з іншими громадськими утвореннями, які в місті Ужгороді. Okay. В тому числі. Okay. В тому числі. Значить, громадська рада і ці 11 людей, які представляють громаду, мають бути тісно пов'язані, якщо ви від громади. А чому ні? А від кого? А ви представляєте всю громаду чи як? А я вам скажу, ні-ні, громадська рада представляє всю громаду міста. Нехай всі вступлять в громадську раду і буде вся міста. Я вам скажу більше. Ці 11 людей, цей список з'явився, я був з самого початку учасником цих подій. І 11 людей ці з'явилися внезапно. І знаєте, саме погане, що на сесії, коли ви об'явили цих 11 людей, деякі депутати із регіональних партій сказали, да-да-да, ми їх всіх знаємо в ліцо. Скажіть, будь ласка, я не знаю, як член громадської ради, цих людей в ліцо. Ми їх запрошували на зустріч до громадської ради, і тільки одна людина з виконкому прийшла. Скажіть, будь ласка, чи громадська рада, бо я бачу, що громадська рада, крім того, щоб підмітати і обирати, вас більше нічим не цікавить. Ми хочемо працювати у виконкомі 11 людей. У виконкомі 11 до того людей. Часу, поки в громадську раду буде мати можливість попасти будь-який колишній регіонал, будь-який забудовник, не буде громадська рада вирішувати, хто має бути членом виконкому. Тому що завтра регіонали сядуть, напише 100 чоловік, ще по 20 заяв, не знаю, скільки там із них вже є ваших, їхніх там і так далі.
І вони хочуть нам регулювати. А відповідальність потім ми в очах людей несемо за все, що відбувається у місті. Ще один дзвіночок, і потім ви, пане Олександр. Добрий вечір. Ви в ефірі. Алло. Алло, будь ласка, говоріть. Ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, ми чуємо вас. Добрий прошу, вечір. Зверніться. Добрий вечір. Добрий вечір, я говорю. Алло. Так, так, говоріть, ми чуємо. На жаль, не чує нас людина, не може поставити своє запитання. Олександр, прошу. Знову ми бачимо відсутність діалогу з міською радою. Знову. Чому? Коли ми говоримо, що немає діалогу, що є певні недоліки в міській раді, так вони є. І в громадській раді вони є, однозначно. Але ми чуємо, що у вас є регіонали, що у вас є торговці, ратушники, поговорили, але вони є всюди. І в міській раді є регіонали, і вона до сих пір працює. Ось, ось. Так і є ж там регіонали. Але ми отримаємо вішання ярликів і дискредитацію громадського. В місто отримання відповіді на конкретне питання по залу, по іншим моментам, по іншим. Але ті ж звернення, які робила громадська рада, вони ж були фахові. Були фахові, тому що і один орган знайшов там порушення, і були пропозиції, які взяті до уваги міською радою, і до якої долучалася міська рада до пропозиції, долучалась до пропозиції і до ініціатив. Значить, були вони фахові, було у них зерно істини. Значить, однак ми отримаємо відповідь, які дискредитують вмісто того, як зробити роботу продуктивною, як отримати приміщення, як, значить, покращити цей круглосіл для того і зроблений. А ми отримаємо звинувачення, інші речі, просто, які... Все просто. Дивіться, є речі, які мають раціональне зерно, і я їх приймаю. Неважливо, хто їх подає, громадська рада, не громадська рада, фізичні особи, які на прийом прийшли, якісь громадські організації. Є речі, які ми думаємо не на часі. Тобто нема ж зобов'язання, що от зараз ми маємо взяти і слухатися конкретно громадської ради, і що ви кажете? Я колись ми розмовляли з вами, я кажу, рішення громадської ради, це імператив чи ні? І ви погодилися, що ні, не обов'язково. Це рекомендація розроблена людьми, тому що. Ще раз кажу, завтра будь-хто зайде туди, будуть давати пропозиції, а я буду мусити виконувати, на вашу думку, но відповідальність в очах ужгородців я несу. Віктор Іванович, ви дуже, дуже багато спекулюєте деякими питаннями. Я задаю вам чіткі питання, ви звинувачуєте мене. Я вже тут почув, що і регіоналівські, і так далі, і ратушні. Ви скільки раз почули від мене, що я в вашу сторону. Віктор Іванович, я скажу вам, коли оця була висловлена недовіра від громадської ради до вас, я почитав ваші в Фейсбуці, скажімо, реакцію вашу. Віктор Іванович, я свій диплом психолога не купив, я його чесно заробив. А де в якому університеті у вас? Я закінчував Миколаївський державний університет і Київський славістичний. Славістичний – це та філія, що у нас тут, психолога? Ну, ні, я закінчував державний Миколаївський інститут, я починав славістичний. Добре, мені просто цікаво, бо багато це закладів різних. Це такий маленький вже. Трольчик, такий, який ви. Да. Ви виступили, ну, скажімо, як на ВО мера, дуже некоректно. Ну, ви мали просто як мінімум промовчати, а потім запитатися, чому так стало. Ви висловили якісь вислови стосовно якихось регіоналів і так далі, тому подібне. Але не на всіх ви можете знайти. Коли ви не знаходите, ви тоді от одні працюють на Бєдя, другі на когось, на всі на когось, по вашому думку, всі на когось працюють. Особисто до мене ніколи ніхто із міської ради не мав висловити якусь претензію, і я хочу йти до вас, а ви знову берете і все от так от берете і обрубуєте. І зараз ви мене тролите. А от таку от ви в дурнички вчилися. Неважно, де я вчився. Ну, але треба я йду до диплому психолога тоді. Чому не треба? А чому не козиряти? Ви кажете, що я нікому не дам. А ви хто в цьому місті? Бог? Я нікому не дам. А громада не має ніякого. Ще раз кажу. Ну як ви так різним говорите? Регіоналам, різним галасам, забудовникам я ніколи не дам можливості мною керувати. Все. З приводу того, що ви зачепили тему недовіри з боку громадської ради, до мене дійсно був такий момент, громадська рада висловила недовіру. Чому я вважав, що це є таким проявом тиску з боку моїх політичних опонентів? Тому що ви трошки вели в оману громадську раду. Якщо ви особисто, скажіть, будь ласка. Не ви, я кажу керівництво, хто це пропонували. Тому ви щось на себе все сприймаєте. А ви покажете що... мене пальцем, Віктор Іванович, постійно. Вас знімає камеру, ви покажете мене пальцем. Ще раз питання стоїть. Якщо я на сьогодні йду в відставку, чому ж ви відверто не скажете, а хто тоді буде керувати містом? Виборів ж не буде, правильно? Що буде? Повернеться то, що було? Для чого? Лише хтось із депутатів може. Ви про це не говорите. І тому я й кажу, на жаль, вибори не призначають, бо Погорєлов заблокував. Хоч ще 25 травня мали бути проведені, я мав відійти в сторону, хай новий мер керує. Я мушу дотепер керувати. Але якщо мене знімають, чого так дехто хоче, щоб мене зняли? Вони отримують можливість посадити свою людину в крісло секретаря ради, керувати містом і рухатися до виборів, щоб свого кандидата допомогти йому стати мером. Тому багатьох людей непокоїть, що я є на цій посаді. Звичайно,
По багатьом моментам ми не допрацьовуємо, тому що і мені, як усім, хотілося б, щоб було більше, краще і швидше. Не все так виходить. Стараємося, що можемо, робимо. Але, ще раз, сьогодні стоїть задача усунути мене з посади шляхом тиску різного, з різних сторін і так далі. І тому я й розглядаю цей тиск більш так спокійно, і ви кажете, не реагую. Не реагую, тому що реагував би на всі зауваження тиск, що були за 5 місяців, не міг би працювати нормально. Я кажу, ви реагуєте в Фейсбуці не дуже гарно. Я пояснюю свою позицію. Я вам скажу, що це не тиск. Ви, як мінімум, ви кажете, ми не встигаємо, ми не можемо. Так співпрацюйте. Так я йду, я хочу зробити шаги. І ви знаєте, що я хочу зробити шаги. І пан Олександр знає, що я часто звертаюся з запитаннями по тим чи іншим, так скажуть, регіоналами, і багато питань піднімаю їхньої роботи. Ну, наприклад, була в нас ситуація на сесії. Є благодійний фонд Карі. Міжнародний благодійний фонд, який на базі однієї школи, там в закинутому приміщенні, хотіли відкрити безкоштовний кабінет стоматологічний, щоб діти хотіли безкоштовно. Приходить професор, який це координує, представляється, благодійний фонд Каріта – це всесвітньо відома організація міжнародна. І виходить представник громадської ради і каже, це не так, це погано і все. Що я мусив вибачатися перед професором, перед всіма, які там були присутні, це прямо на сесії громадської ради. Оце ви пропонуєте, допомагаєте. Ви ставите палки в колеса навіть там, де немає ніякої проблеми. Добре, товариство, я вам просто зачитаю один коментар. Добрий вечір, слухаю передачу 31 липня і порівнюють нас тут з однією дуже відомою студією гумористичною, з кварталу. А що буде робити муніципальна поліція і депутатський корпус? Роль громадської ради незрозуміла, хай всі ступлять. І що це буде? Мітинг. Одним словом, люди не бачать конструктиву. Відповідно, зараз от у нас залишилось 7 хвилин до завершення ефіру. Мені важко взагалі зрозуміти, з чим співпрацює і як співпрацює громадська рада. Як шукати компроміс? Як виходити на конструктив? Як бачите ви це? Як бачите ви, Віктор Іванович? Я бачу, проблема в тому, що із 100 людьми, частина з яких може бути десь заангажована, зрозуміло, що важко налагодити якусь співпрацю. Враховуючи, що у нас невелике місто, все робиться простіше. Навіть в громадській раді були люди, хотіли, зверталися з конкретними пропозиціями. Ми разом з цими людьми брали і втілювали в життя ці пропозиції. І все. Я відкритий для співпраці. Всі, хто має якісь ідеї, пропозиції, зауваження, можуть звертатися і будемо їх реалізовувати. Тобто розформувати громадську раду і почати індивідуально працювати? Громадська рада також функціонує. Це не заважає. Людям, які хочуть зробити щось хороше для міста, насправді не потрібно. Ні радні організації хочуть, може бути там. Це не має значення. Людина, якщо має ідею, вона знайде спосіб, щоб донести її без конфлікту, без нічого. А якщо люди конфлікт, зрозуміло, не налаштовують уже нас на позицію захисту, тому що якщо ми бачимо, що їх використовують проти нас як засіб політичного боротьби і тиску. Олександр. Справді, ми постійно налагоджуємо зв'язок з міською радою, ми не один круглий стіл провели, і постійно ми є ініціаторами до цього компромісу, значить, і до цієї співпраці. Будь-яку критику влада наразі сприймає неконструктивно і йде, як я вже попередньо, з самого початку сказав, закривається і починає відстрілюватися із бункера, знаєте, вмісто того, відстрілюватися висловами, газетами, там, ми регіоналівськими, погорєлівські, там ще, хоча я особисто чимало зусиль приклав, щоб попереднього мера зняти. І якщо зайти на сайт активістів Ужгородської правди, можна побачити, скільки було зусиль прикладено, щоб зняти цього мера. І в тому числі Віктор Іванович завдяки мені став на цю посаду. Тому що ми так само долучилися до цього. Не треба вже тут перебільшувати. Треба перебільшувати. А ви би сказали, молодець, Олександр, дякую вам, що ви допомогли. Олександра доктора на цю посаду, наскільки я пам'ятаю, голову земельної комісії Погорєлова. Але Погорєлов був на посаду секретаря ради. Для чого тут людям обманювати? Але Погорєлов був снятий. Ще раз, для чого обманювати людей? Ви ж пропонували іншу людину, а не мене. Ви кажете обманювати. А ви вже приписуєте собі всі заслуги. Погорєлов був знятий, тому що ми, як активісти Ужгородської правди, активно до цього долучалися. Тому що 2000 людей були в залі, а 41 депутат проголосував. Іванович, ще раз, не треба переключувати. Повертаючись до все-таки можливості по пошуку компромісу і конструктивної роботи. Пан Олександр, як ви це бачите? Можливо, треба внести якісь зміни в саму громадську раду, в її структуру, можливо, бачите, створити... Питання в чому? Як хворобливо реагуються будь-які критичні зауваження? Будь-яка річ сприймається неконструктивно. Давайте, долучайтеся, давайте цей. А завжди отримується відстріл із... Але ж позиція громадської ради контрольна. Вона не може мовчати. Це ж не кишенькова рада. Вона повинна реагувати на порушення, робити зауваження, звернення. Це і робить активно. Куча звернень, куча зауважень. Але наразі ми би хотіли, на нашу думку, щоб влада реагувала на це по-іншому, по конструктивно, доросло, а не так, як це відбувається зараз, закривається і відстрілюється з бункера. В тому числі різними висловами негативними, які підривають авторитет, використовуються навіть
газети комунальна, на жаль, для таких речей. На жаль. Я сподіваюся, що це зміниться і ми зможемо налагодити діалог для потреб наших громадян в Ужгородці. Олександр Волосянцев. Хотілося б звернутися до громадської ради, до всіх її членів, щоб вони пропонували конкретні речі, конкретні проекти рішень, конкретні вирішення проблем ужгородців, не якісь ефемерні, а от конкретно, щоб не було оцього от ініціювання і так далі, конкретно зробити те і те. І як саме це зробити, які шляхи, не просто там зробіть дороги і воду, а от конкретно так і так. Тоді буде співпраця налагоджена. Зрозуміла ваша позиція, Погодич Олег. Я що вже можу сказати? Я вже 10 годин йду до Віктора Івановича в гості. Ранком, може, навіть за 10, за 15 вип'ю з Віктором Івановичем каву, якщо він зі мною згласиться. І ми будемо якісь приймати рішення стосовно, от я бачу, от перший крок. Прийдете, будемо говорити стосовно цього і стосовно роботи з муніципальною поліцією. Я готовий, 10, без 15-10 буду чекати Віктора Івановича на каву. Що ж, товариство, я сподіваюся, хоча б з завтрашнього ранку почнеться певний конструктив, тому що до сьогоднішнього вечора, як ми розуміємо, його немає. Я, якщо чесно, для себе поки і не з'ясував, яким же чином відбувається комунікація між громадською радою і міською радою. Сподіваюся, в цій студії ми зустрінемось, можливо, ще в такому складі, можливо, в більш розширеному, і будемо говорити далі. Але глядачам нагадую, що завдяки вашій активності можуть бути якісь зрушення. Тому ви можете як стати членом громадської ради, так і просто контролювати міську раду особисто і від себе персонально. Я дякую за те, що ви дивились нашу програму. Ми, як завжди, у четвер у прямому ефірі на телеканалі ТИС-1. Дякую гостям за участь і за ваші думки. Компанії Blessed. Дякую за м'які меблі. Побачимось у наступних програмах. Нехай щастить.